На межі води і піску відбувається дуже дивна штука, яку легко пропустити, якщо не придивлятися. Кулик рухається так, ніби постійно помиляється. Збиває ритм, робить зайві кроки, раптово завмирає, потім різко змінює напрямок. Але якщо дивитися трохи довше, починаєш помічати деталь, яка все ламає. Кожна така дивна пауза закінчується однаково – точним уколом в землю в місці, де зовні взагалі нічого не змінюється. Не розкопування, не пошук, не перебір – одразу в точку. І це повторюється знову і знову, ніби птах працює не з тим, що видно, а з тим, що відбувається під поверхнею прямо зараз. І найцікавіше, що це лише один із моментів, які починають складатися в цілісну картину, але вона стає зрозумілою не одразу. Якщо додивишся до кінця, почнеш інакше дивитися на звичайний берег. Якщо вам не важко, ви завжди можете підписатись на канал у знак підтримки і побігли дізнаватись цікавеньке. Танець, який зводить з розуму. Американський вальдшнеп. Він виходить на відкриту ділянку і починає рух, який складно пояснити логікою. Крок, пауза, легке похитування, ще крок. І це виглядає як імпровізація під невидиму музику Майкла Джексона. Тіло працює хвилями, голова рухається незалежно від корпусу, а ноги задають ритм, що повторюється знову і знову. Насправді це цікава стратегія. У цей момент під землею черв'яки реагують на вібрації, змінюють положення, і саме це видає їхню присутність. Вальдшнеп або американський лісовий кулик не поспішає. Він витримує темп, ніби знає, що кожен рух має відгук. Його очі розташовані високо і трошки позаду, тому він контролює простір, не перериваючи танцю. Коли сигнал з'являється, рух різко змінюється. Дзьоб входить у ґрунт точно в точку, де щойно було зафіксовано найменший зсув. Потім знову спокій, знову ритм і знову цей дивний хід, який виглядає комічно лише для спостерігача. Для нього це інструмент впливу на середовище, спосіб змусити здобич видати себе. І що довше дивишся, то більше помічаєш повторювальні патерни, ніби це відточена техніка, а не випадковість. Саме тому цей танець став вірусним. Він одночасно смішний і надто точний, щоб бути просто грою. Вальдшнеп не підлаштовується під світ, він змушує світ реагувати. Так що тепер ви знаєте, чого птах так дивно танцює. Вони слухають землю, керують дзьобом як інструментом і читають ґрунт як карту. Кулик заходить у м'який ґрунт і не шукає очима, він вмикає дзьоб. Усередині дзьоба працюють чутливі рецептори, які ловлять найменші коливання. І коли під шаром піску чи мулу щось ворушиться, сигнал вже є. Дзьоб занурюється без різких рухів, наче антенну опустили в середовище, і далі починається точна робота. Кінчик може злегка відкриватися, незалежно від основи, ніби маленький пінцет працює окремо від руки. І саме там відбувається захоплення здобичі. Птах не витягує весь дзьоб, не розкидає ґрунт, не видає себе. Він діє всередині середовища, де ми нічого не бачимо. При цьому він постійно сканує поверхню. Різна вологість, щільність і навіть температура ґрунту дають підказки, де більше шансів знайти їжу. Кроки короткі, але не випадкові. Вони розкладені в ритм, що дозволяє зчитувати більше сигналів за той самий час. Кулик ніби читає карту, яка змінюється щосекунди, і встигає реагувати швидше, ніж здобич розуміє, що її знайшли. Коли умови змінюються після дощу або відпливу, змінюється і його стратегія. І цей перехід відбувається без пауз. Усе це виглядає як спокійна прогулянка, але під поверхнею точне мікрорішення кожної секунди. І саме ця здатність працювати всліпу робить куликів ефективнішими за багатьох хижаків, які покладаються лише на зір. Вони не шукають, вони відчувають. І це інший рівень полювання. Політ, який звучить. Імміграції, що не вкладаються в уявлення. Коли бекас звичайний підіймається в повітря під час шлюбного польоту, він не просто літає, він грає. Повітря проходить крізь його хвостові пера і створює характерний звук, що нагадує блеяння. І цей звук не випадковий, він формується геометрією пера і швидкістю руху. Птах змінює кут і траєкторію, і разом із цим змінюється тембр,
ніби він керує інструментом прямо в небі. Це демонстрація сили, контролю і точності одночасно. А коли справа доходить до міграції, межі витривалості зсуваються ще далі. Грицик малий здатен летіти тисячі кілометрів без зупинки, використовуючи запаси енергії так, ніби прорахував маршрут до дрібниць. Перед стартом тіло змінюється, накопичується жир, перебудовується метаболізм, навіть внутрішні органи можуть змінюватися в об'ємі, щоб оптимізувати витрати. У польоті немає права на помилку. Кожен кілометр має сенс, кожен рух крила підпорядкований економії. Вітер, висота, температура – усе враховується в реальному часі. І коли він нарешті сідає, це не просто приземлення, це завершення маршруту, який здається нереальним для живої істоти. Такі перельоти не виглядають героїчно, вони виглядають неможливо, поки не бачиш, що це повторюється з року в рік. Соціальні сигнали, які ми не помічаємо. У зграї кулики постійно обмінюються сигналами, які не звучать як гучні крики. Положення тіла, кут нахилу, швидкість кроку – усе це має значення і читається іншими. Коли один птах змінює темп, сусіди підхоплюють це майже миттєво. І вся група перебудовується без видимого наказу. Це дозволяє тримати дистанцію і уникати зіткнень, навіть коли рух інтенсивний. Під час годування ці сигнали допомагають розподіляти простір, щоб не заважати один одному. При небезпеці достатньо невеликої зміни поведінки, щоб хвиля реакції пройшла через усю зграю. Вони не дублюють дії, вони доповнюють їх, і тому рух виглядає узгодженим. Навіть у польоті ці мікросигнали зберігаються, і форма зграї тримається стабільною. Людське око часто не встигає за цими змінами, але для них це базова мова. І саме ця тиха координація робить групу ефективнішою за набір окремих птахів. Один із соціальних сигналів, що вам подобається моя творчість на моєму каналі – це донати на Монобанку та спонсорство. Ставайте спонсором рівня дослідники і відкривайте для себе додаткові відео. А тих, хто на цей раз підтримав канал, ви вже бачите на екрані. Завдяки вам цей канал існує та розвивається. Дуже вдячна кожному, хто підписується, слідкує за моїм телеграм-каналом і підтримує гривнею на розвиток. Якщо захочеш долучитися, посилання на екрані та у описі під відео. Але я закликаю головне – донатити ЗСУ. Адже для наших захисників це дуже необхідно. Дякуньки тим, хто підтримує армію, а також допомагає братам нашим меншим. Обійняла і перейдемо далі до відео. Очі, які бачать майже все. У куликів очі розташовані так, що простір навколо майже не має сліпих зон. Вони можуть контролювати горизонт і те, що відбувається позаду, не повертаючи голову. Під час пошуку їжі голова часто опущена, але огляд не зникає, він просто розподіляється інакше. Це дозволяє поєднувати дві задачі в один момент – знаходити здобич і відслідковувати небезпеку. Коли щось змінюється в полі зору, реакція миттєва і без зайвих рухів, ніби сигнал проходить коротшим шляхом. Така конфігурація очей дає перевагу на відкритих просторах, де сховатися складно. А час на рішення обмежений. Вони не метушаться, не озираються хаотично, контроль відбувається постійно і спокійно. Навіть у зграї кожен птах тримає свій сектор, і разом вони перекривають майже весь простір. Це виглядає як колективна система без центрального керування. І коли з'являється загроза, підйом відбувається синхронно, ніби всі отримали один і той самий сигнал. Усе це тримається на простій, але дуже ефективній ідеї – бачити більше, ніж потрібно для одного завдання. Маскування на рівні гри в шахи і гнізда, яких немає. Коли кулик зупиняється, він ніби зникає. І справа не лише в кольорах пір'я, а в тому, як він використовує фон. Малюнок на тілі розбиває контур, і око не може зібрати форму в єдине ціле. Птах обирає позицію, де світло, тінь і текстура працюють на нього, і тоді навіть прямий погляд не дає результату. Те саме стосується гнізд. Часто це просто невелике заглиблення в землі, без видимих конструкцій. Яйця мають візерунок, який повторює навколишній фон настільки точно, що різниця зникає. Дорослий птах може відволікати увагу, відходячи вбік і імітуючи слабкість, але це лише частина стратегії. Основна ставка – на те, що гніздо не знайдуть взагалі. І це працює, бо пошук стає грою проти середовища, а не проти птаха. Кожен вибір місця – це рішення з урахуванням десятків факторів – від структури ґрунту до напрямку світла.
Як вони біжать від хвиль і чому це працює. На узбережжі кулики зазвичай рухаються в ритмі прибою. Хвиля підходить, вони відступають. Хвиля відходить, вони миттєво повертаються вперед. Готова посперечатися, ви бачили таке або у відео, або в реальному житті. Це не просто втеча від води. Це спосіб використовувати момент, коли вода відкриває новий шар ґрунту. Саме в ці секунди на поверхні з'являється більше їжі, і той, хто встиг першим, отримує перевагу. Рух виглядає хаотичним, але насправді він прив'язаний до циклу хвилі і відточений до автоматизму. Ноги працюють швидко, корпус стабілізується, щоб не втрачати баланс на вологому піску. Вони не заходять занадто далеко і не відступають зайво. Дистанція тримається ідеально. Кожен забіг уперед – це коротке вікно можливостей, яке потрібно використати максимально. І коли хвиля повертається, вони вже готові відступити, не втрачаючи ритму. Цей біг із хвилями виглядає як гра, але це точна синхронізація з процесом, який повторюється безкінечно. Дивний танець під час догляду за самкою. У період розмноження поведінка стає ще складнішою, і з'являються рухи, які виглядають як постановка. Самець може виконувати серію кроків, підскоків і розворотів, тримаючи ритм і змінюючи амплітуду, ніби перевіряє реакцію. Пір'я підіймаються, крила частково розкриваються, і кожен елемент додає інформації про стан і можливості. Це не випадкові жести, це послідовність, яка має значення для іншого птаха. Самка оцінює не лише вигляд, а й точність виконання, витривалість і стабільність ритму. Якщо щось ламається, інтерес зникає так само швидко, як і з'явився. У деяких видів до цього додаються звуки, що підсилюють ефект і створюють цілісну картину. Важливо, що все відбувається на відкритому місці, де кожен рух видно. Це момент, коли індивідуальні якості виходять на перший план. І коли синхронізація досягається, поведінка змінюється, напруга спадає. І пара переходить до наступного етапу. Цей танець не виглядає довгим, але в ньому зібрано максимум інформації за короткий час. Кулики працюють із тим, що для більшості лишається невидимим. Вібрації, ритми, мікросигнали і короткі вікна можливостей. Вони не зупиняються на поверхні, вони взаємодіють із середовищем глибше, ніж здається з першого погляду. І чим довше дивишся, тим більше помічаєш, що кожен їхній рух має причину. Тому їхня поведінка є однією з найцікавіших у світі. Напиши в коментарях, як думаєш, вони більше покладаються на відчуття чи аналіз середовища, і де проходить межа між цим. Підписуйся, залишайся зі мною тут на каналі Vibe Планети. Тут ми розбираємо природу так, що після відео її вже не зможеш ігнорувати. Допомагай безпритульним тваринкам та волонтерам, які ними опікуються. Можеш допомогти комусь з тих, яким допомагаю я. Посилання у описі. Дякую тим, хто донатить ЗСУ, допомагає нашій армії вистояти та залишитися живими. Цим ви допомагаєте і собі жити не під постійними обстрілами, радіти весні та кожному моменту. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та природу. Слава Україні та її героям!